Прибукзальна та Старомостова площа, також кілька кварталів центрального проспекту Яворницького геть усі в диму. Усе через масштабну пожежу на вулиці Пастера. В 11:33 поступило сообщение о пожаре по городу Днепр, улица Пастера 1, о том, что горит крыша киоска, в котором находятся детские игрушки. По прибытию в 11:39 было установлено, что уже огнем охвачено 4 киоска. Площадь составила где-то порядка 80 квадратных метров. Коли фахівці приїхали на місце, полум'я вже встигло знищити 4 кіоски. Ще стільки ж були пошкоджені. Аби швидко локалізувати вогонь, на місце направили 10 одиниць техніки та 44 вогнеборця. В 12:40 пожар був локалізований. В даний момент йде проливка, розборка конструкцій і в ближайшее время буде ліквідація. Чому сталася пожежа, поки невідомо. За попередньою версією, через коротке замикання проводки. З'ясувати деталі намагаємося у людей, що поспіхом збирають вцілілий крам. Олег вантажить велосипеди. Каже, кіоск, де ними торгували, розташовувався поряд із магазином іграшок. Пострадав товар? Нас ні. Успіли ви? Так, ми винесли. Ну, не у нас горіло. Це у сусіда горіло. Ну, а що робити? А чим вони торгували? Тож іграшкою. Тим же самим. Ой, он пожарники, есть работники внутренних дел, пускай они уделывают. Я не знаю просто. А у вас велосипеды, да? Да. Ну а куда их девать? Ребята, подавайте. Чому сталося займання, згодом з'ясують фахівці. Рятувальники кажуть, рано чи пізно таке мало статися, бо пожежну безпеку цих кіосків ніколи не перевіряли. З 2012 року такі об'єкти взагалі не мають права інспектувати. На даних об'єктах собственник уже мінявся кілька разів. Декларацию о своих объектах они не подавали, это все проходило мимо нас. Пожарная служба сюда никакого отношения не имела, без проверок это 100%. Нехтування протипожежною безпекою в результаті дорого обійшлося підприємцям. Мешканці Дніпра також зазнали незручностей. У центральній частині міста виникла тягнучка. Їдкий дим поширився на кілька прилеглих до вулиці Пастера кварталів. Юлія Кривадина, Сіллі Савенко, новини 11 каналу.